Громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети. І дозвольте мені привітати наших промовців. Це пан Мартін Клауке, керівник першого відділу програм допомоги, належне управління та демократизація представництва Європейської комісії в Україні, пан Ансі Гулберг, радник з питань політики та громадянського суспільства посольства Фінляндії в Україні, пані Леся Шевченка, президентка фундації «Відкритте суспільство» та пан Андрій Кулаков, директор з програмної діяльності громадської організації «Інтерньюз України». Я щиро дякую всім вам за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашої сьогоднішньої зустрічі, до форуму «Громадянське суспільство та публічні фінанси», що відбувається в рамках проєкту «Громадянське суспільство» та ЗМІ за прозорі місцеві бюджети, які реалізуються за підтримки представництва Європейської комісії в Україні та посольства Фінляндії в Україні. Ще донедавна публічні фінанси були закритою територією для більшості з нас, принаймні для більшості громадянського суспільства, але сьогодні я хочу, щоб ви звернули увагу на ту програму, яка є у вас в руках. Вона ілюструє, як багато ініціатив сьогодні реалізується громадянським суспільством в сфері публічних фінансів. І саме тому ми запросили всіх вас сюди, для того, щоб ми могли обмінятися тим досвідом, який ви вже напрацювали, знайти якісь нові контакти, чи просто заявити про те, що ми є, що публічні фінанси в Україні сьогодні все більше під контролем громадянського суспільства, що громадянське суспільство реалізує все більше ініціатив в цій сфері. І я хочу щиро подякувати нашим партнерам, тобто, по-перше, це представництво Європейської комісії в Україні та посольство Фінляндії в Україні, без чиєї фінансової підтримки ми не могли б тут зібратися і провести цей чудовий захід, а також нашим партнерам з фонду «Східна Європа», з фундації «Відкритте суспільство», з «Інтерньюз України» та ГУР за ту неоціненну технічну, організаційну, методологічну, моральну та інформаційну підтримку, яку вони надали при підготовці і проведенні цього форуму. І я хочу надати перше слово для вітальної промови пану Мартіну Клауке, керівнику першого відділу програм допомоги, належне управління та демократизація представництва Європейського Союзу.